Вас вітає супермаркет насіння. Перед вами упаковка з крупноплідним томатом з ранньої віддачі врожаю від компанії Рijk Zwaan «Томат Чінто». На упаковці ви можете знайти слідуючі дані: кількість насінин, 100 насінин в даній упаковці, назва культури, назва гібриду, номер партії, а також логотип від компанії Рijk Zwaan. На звороті обов'язково на оригінальній упаковці має бути голограма від компанії Рijk Zwaan, логотип та місце розташування головного офісу. Зверніть увагу, на компанія Рijk Zwaan на упаковках не вказує термін придатності і зараз проводить ребрендінг. Це значить, що змінює дизайн упаковки. В майбутньому буде ось такий дизайн, але що цей дизайн, це все оригінальна упаковка від компанії Рijk Zwaan. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.